У кабіні космічного корабля майже все по-справжньому. Тут і контрольні прилади, і ручки керування, і зоряне небо в ілюмінаторах. Ажіотаж симулятор викликає не лише серед дітей. Юрій Іващенко має власну приватну обсерваторію та вже кілька десятків років займається астрономією. Чоловік зізнається, не очікував, що симулятор буде настільки реалістичним та до дрібниць відтворюватиме як планети, так і сузір'я. Я завжди шукаю якісь кіноляпи в фільмах, що стосується астрономії. Намагався їх знайти і тут, але не знайшов, буду відвертий. Мене дуже вразила естетична сторона цього питання. Дуже гарно і захоплююче. Я колись мріяв про таке ще з дитинства. Звісно, я намагався віднайти знайомі контури сузір'їв, я їх таки знайшов. Я побачив і зоряне скупчення, і плеяди, і гіади. Тобто я переконався, що за цим стоїть якийсь науковий каталог зоряний, не тільки астрометричний, але й астрофізичний, тому що в кольорі все. Втім, найчисленніші відвідувачі симулятора – діти. Данило одним із перших зумів сісти до кабіни. За 5 хвилин хлопчина кілька разів облетів навколо сонця та навіть встиг розгледіти знамениті місячні кратери. На Луні, в космосі, що на сонце летав. Там є планета, планети там всякі є. Коли стоїш поруч, відчувається така гравітація, трошечки всі відчуття і враження, вони такі справжні і самітні. Коли дивишся, як рухаєшся вперед, то навіть стоячи поруч, ти відчуваєш це насправді. Я думаю, що цей зорельот принесе дуже багато радості відвідувачам та дітям. Розробник симулятора, вартість якого склала 1 мільйон гривень, це українська компанія, яка спеціалізується на створенні симуляторів для пілотів цивільної авіації. Для максимальної реалістичності конструктори протягом кількох місяців створювали математичні моделі польоту та до дрібниць вивчали особливості планет та сузір'їв. Є що вдосконалювати, тому що, знову ж таки, цей проєкт експериментальний і для нас, і для всіх наших партнерів, з якими ми працювали. І думаю, що час від часу ми будемо щось вдосконалювати і технічно, і програмно, і буде все робитися найкраще. Це ще пізнавальний симулятор, створений на базі, може, мінімальних розрахунків математичної моделі польоту космольоту. В космічному кораблі можна зазирнути навіть і за межі сонячної системи та пролетіти повз планети, які перебувають на відстані кількох тисяч світлових років від Землі. Покружляти, роздивитися, що там є, які особливості рельєфу, десь затриматися, десь щось більш детальніше роздивитися. Тобто ви самі керуєте своїм польотом, ви самі капітан зорельоту.